9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських захисників загинули напередодні на Донбасі. Здетонував вибуховий пристрій. Обидва бійці полягли на місці. Попередньої доби штаб об'єднаних сил зафіксував 7 ворожих атак. Противник обстріляв українські позиції неподалік Новогригорівки з мінометів 82-го калібру. По оборонцях Новолуганського вів вогонь із гранатометів та великокаліберних кулеметів, а околиці Лебединського накривав із РПГ. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Сміщук. Беру фонарик і свічу, щоб вона не згоріла. І фонарик уже, типу, і ці садяться, батарейки. Там ще є одна мобілка мужа, там сильніший фонарик. Я її можу взяти. Ну що можна побачити? Ось так зараз у фронтовій Мар'їнці живуть, що-то виживають без світла. Ну, як звичайно, думали, от немножко, к вечору, і включать, як звичайно, ремонтні роботи і тому подобне. Потом позвонили в РЕС, РЕС ответил: «Извините, у вас очень сложная ситуация. Нету с той стороны согласования». Погодження – це гарантія з боку бойовиків, що не відкриватимуть вогонь по ремонтниках. Не можете договориться? Давайте ми поїдемо туди договорюватися. Нет, нельзя, сказали, сами знаєте, ми потім будемо ворогами. Тож втрутилися офіцери і надзвичайники. Лізти на стовпи довелося прямо в бронежилетах. Локалізували пошкодження і відновили... Подали струм, електроживлення на 2 трансформаторні підстанції і в цілому десь приблизно 260 абонентів. Наразі з вчорашнього дня, десь приблизно з 14-ї години, отримують стале електропостачання. Але декілька вулиць, які впритул підходять до лінії зіткнення, досі без світла. Це в зоні обстрілу і без надання гарантії енергетики не можуть туди вийти, але досі... Такий гарантії не надано. Тож поки що люди виживають за рахунок генераторів і свічок. Така ситуація не лише дискомфортна, але й несе в собі потенційну небезпеку виникнення пожежі. Особливо, коли в будинках живуть маленькі діти або літні люди. Через перекидання свічки чи керосинового ліхтаря в хаті у селищі Опитне, що під Донецьким аеропортом, згоріла 80-річна місцева жителька Марія Гарпинич. Старенька, відома волонтерам і журналістам, бо була однією з небагатьох, хто залишився в селищі. Жила біля лінії зіткнення, без комунікації світла, не виїздила, адже тут поховала чоловіка і сина. Із Донецької області Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Внаслідок стрілянини в середмісті столиці напередодні загинула 3-річна дитина. Невідомий цілив у джип, за кермом якого був В'ячеслав Соболєв, депутат Київської обласної ради. Під час пострілу чоловік нахилився і куля влучила в голову його сина. Батько викликав швидку, але дорогою до лікарні хлопчик помер. За попередньою інформацією, нападники втекли з місця злочину на сірому Лексусі. У місті оголосили план перехоплення. Відео з камер спостереження, які зафіксували машину вбивці, досліджує поліція. Наразі на місці працюють слідчо-оперативні групи головного та районного управління поліції, також кінологи та криміналістична лабораторія. Наразі правоохоронці вилучають камери, записи з камер відеоспостереження, які розташовані поблизу. Слідчими вже розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок до 15 років. І столичні правоохоронці напередодні спіймали 2 підозрюваних у підриві банкомату. Один із них – киянин, має судимість за зберігання наркотиків. Затриманим світить до 10 років ув'язнення. Нагадаю, подія сталася в суботу. Двоє чоловіків за допомогою газово-повітряної суміші підірвали банкомат, забрали касети з грішми і втекли. Від вибуху ніхто не постраждав. На київському водосховищі браконьєри напали на рибоохоронний патруль. Під час рейду інспектори спіймали рибалок із забороненими сітками в човні. І, щоб зафіксувати порушення, запропонували чоловікам проїхати до села Сорокошичі. Але дорогою до бази на допомогу браконьєрам прибули їхні спільники. Вони звільнили зловмисників, пошкодили і облили займистою сумішчю човен рейдової групи і самих інспекторів, а також погрожували їм розправою. Патруль викликав поліцію, рибалок і їхніх подільників затримали. Початок зими черкаські дайвери вирішили відзначити великим прибиранням. Півтора десятка водолазів вийшли на приміський берег Дніпра, щоб очистити його після відпочивальників. Та лише пляжем учасники толоки не обмежилися. Про це більше у матеріалі. Приєднуйся. Я дам, якщо потрібно, повід я дам. А вам?
Їх не лякає ані мороз, ані холодна вода, ані пронизливий вітер. Перший день зими черкаські дайвери та підводні мисливці вирішили відзначити прибиранням дна Дніпра. Після пляжного сезону воно захаращене сміттям. Серед пляшок, битого скла, поліетилену й автомобільних шин трапляються й геть несподівані речі. Це звідки витащили? З води. Невеста, мабуть, була. Поки одні збирають сміття на дні, інші учасники акції прибирають берег. Дніпро відійшов, оголивши частину суходолу. Денис із дружиною хоч і не дайвери, але на заклик підводників відгукнулись охоче. Озброївшись мішками та рукавичками, вони вдвох очистили від сміття чималу ділянку пляжу. Чоловік каже, прибирає тут щороку, і прогрес помітно неозброєним оком. Слава Богу, в цьому році поменше. В тому році було тут капець. А в цьому році получше. Почище. Може, народ наш чуть-чуть справляється. Тільки за першу годину прибирання під водою та на березі учасники акції зібрали з десяток мішків сміття. Щоправда, борсатись у крижаній воді без відпочинку не всім під силу. Але відігрівшись біля багаття з гарячим чаєм, підводники знову бралися за роботу. А її вдосталь, каже організатор Ілля Слободяник. Адже мета акції не тільки зібрати непотріб, а й привернути увагу містян до забруднення Дніпра. Якщо історія буде робити, ідіот, буде гірше. Якщо потрошку починати, історія розбитих ікон. Тоді працює. І це спрацювало. Робота водолазів привернула увагу перехожих, і вони долучилися до прибирання. Наступний суботник підводники планують провести уже навесні перед початком пляжного сезону. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер, Черкаси. Пробний перепис населення запустили сьогодні, про це повідомили у Держслужбі статистики. Онлайн-опитування триватиме 10 днів у Оболонському районі Києва, а також Пісківській ОТГ на Київщині. З 14 по 23 грудня до місцевих жителів завітають обліковці. Це підготовчий етап до всеукраїнського перепису. Його планують провести наступного року. Залізнична станція є, а потяга немає. На Закарпатті чиновники вже не один рік хочуть відновити рух вузькоколійкою. Колись легендарний маршрут, тепер майже занедбаний, хоча міг би приваблювати туристів. Мар'яна Мартин продовжить. Колись це була перша і єдина на Закарпатті вузькоколійка, а на Іршавську залізничну станцію що 3 години прибував потяг. А на вузькоколійку білети можна придбати? У нас вузькоколійка не працює. Раніше було, так, а зараз немає. Залізниця завдовжки 123 кілометри з'явилася 1908 року. Спочатку нею перевозили деревину з гір. Згодом вона стала основним видом транспорту для жителів 3 закарпатських районів. Воно все так робило, що в час пік все сюди все сходило. Не треба було навіть на годинку дивитися, як засигналив, то знаєш точно, що він є. Нині побачити вузьку колійку можна хіба що в музеї Іршави. Власне, сама колія – це фрагмент відтворена, як ця залізниця виглядає. Оце от п'ятка, яка йде от сюди для того, щоб прибити залізницю. Ну і в порівняння п'ятка із великої залізниці. Чому і коли припинився рух залізницею, жителі Іршавщини не пригадують. Ми ж відшукали легендарний потяг. Він їздить від Виноградова до Хмільника. Нині поїзд, який в народі називають «Анцякушницька», курсує тричі на тиждень. Понеділок, четверта неділя, в Виноградові – це базарні дні. Місця займати потрібно завчасно, адже охочих чимало. Дякуємо. Дизель назвали «Анцякушницька», бо їздив він до Кушниці, де Анна – найпопулярніше жіноче ім'я. Жителі кажуть, їздили б вузькоколійкою щодня. Квитки на потяг коштують лише 15 гривень. Для жителів регіону це найдешевший транспорт. То як діти будуть їздити на учобу, то буде добре. Відновити повноцінний рух залізницею чиновники хотіли вже давно. Був радник міністра інфраструктури колишнього, і він розглядав цей проєкт як туристичний маршрут. Йому все сподобалося, але коштів, якби у державній якісь програми не було закладено, і питання так застряло. Необхідно щонайменше 250 тисяч євро, в «Укрзалізниці», на балансі якої перебуває вузькоколійка, не на камеру кажуть. Перевезення збиткові навіть на Виноградівщині. А от жителі Іршавського району мріють, що туризм подарує їхній залізниці друге життя. Адже такі туристичні маршрути популярні в усьому світі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Лондонська поліція назвала ім'я другої жертви теракту на Лондонському мосту. Це 23-річна студентка Сасіка Джонс. Напередодні ідентифікували і ще одного загиблого – Джека Меріта. Йому було 25. За померлими відправили панахиду в одному з соборів. Надвечір неділі слідчі продовжували працювати на місці трагедії. Нагадаю, чоловік із ножем накинувся на перехожих, поранив 5. Нападника застрелили поліцейські. Він мав на собі муляж вибухового пристрою. Масштабне ДТП сталося у Тунісі біля північного міста Амдун. Туристичний автобус з'їхав із дороги і впав у яр. Водій не впорався з керуванням на різкому повороті. У салоні було 43 людини, 24 з них загинули. Місце трагедії відвідали президент і прем'єр-міністр країни. Визнають, популярне серед подорожувальників місто немає надійної дорожньої інфраструктури. Жертвам аварії обіцяють надати матеріальну допомогу. 10 000 людей евакуювали напередодні в італійському Турині, щоб знешкодити бомбу часів Другої світової. Операцію провели в середмісті. І ще 50 000 жителів наказали або залишити свої помешкання заздалегідь, або не виходити з них, доки працюватимуть сапери. За словами фахівців, це британська бомба. Вона містила 65 кілограмів динаміту. Німеччина на порозі політичної кризи. Соціал-демократи, які входять до керівної коаліції, обрали нових очільників партії. Чому тепер країні загрожують дочасні парламентські вибори і відставка Ангели Меркель, розкаже Тетяна Лугунова. Нове керівництво партії німецькі соціал-демократи обирали кілька місяців. Номінувалися понад 10 кандидатів, проводили кілька турів голосування. І от нарешті вибір зроблено. Більшість членів партії, 53%, надали перевагу цій парі. Я хочу привітати нових керівників партії. У майбутньому нашу політичну силу очолять Саскія Ескен і Норберт Вальтер Бор'янс. Колишній міністр фінансів землі Північний Рейн-Вестфалія Норберт Вальтер Бор'янс і депутат Бундестагу Саскія Ескен будуть співголовами партії. Офіційно політичну силу вони очолять наступної п'ятниці на партійному з'їзді ездеків. Наразі йдеться не про перемогу чи програш. Зараз головне завдання – об'єднати нашу партію, зберегти її єдиною. А це означає вирішити головне питання, що розколює партію, одна частина якої хоче залишитись у великій правлячій коаліції, а інша – негайно з неї вийти. Обрання нових керівників соціал-демократичної партії стане тестом для німецького уряду. Норберт Вальтер Бор'янс і Саскія Ескен – послідовні критики великої коаліції з християнськими демократами. І саме завдяки цій позиції вони і виграли партійні вибори у більш авторитетних кандидатів, які агітували за збереження правлячого союзу. Майбутні лідери соціал-демократичної партії про вихід із коаліції прямо поки що не говорять. Але вже вимагають переглянути і переписати коаліційну угоду, додавши до документа кілька нових пунктів. Наприклад, про підвищення мінімальної погодинної оплати праці. Християнські демократи на цю пропозицію вже відповіли відмовою. Мовляв, нічого переглядати не збираються. Зараз не час говорити про партії, треба говорити про виклики, які стоять перед Німеччиною. Ми хочемо добре керувати країною, і у нас є необхідна для цього база – коаліційна угода між партіями. Обрання нового керівництва соціал-демократичної партії нічого не змінює. А от експерти вважають інакше і прогнозують, що велика коаліція не допрацює до кінця свого терміну, тобто до осені 2021 року. Вони роблять ставку на дочасні парламентські вибори, на які християнських демократів поведе вже не канцлер Ангела Меркель, а міністр оборони країни Аннегрет Крамп-Каренбауер. Навіть припускають, що відбудеться голосування на початку наступного року. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». На Мальті тисячі протестувальників вимагали відставки прем'єр-міністра. Люди вийшли на вулиці Валетти з портретами загиблої журналістки-розслідувачки корупційних оборудок Дафни Каруани Галіції. Її підірвали у власному авто 2 роки тому. Напередодні перед судом постав один із підозрюваних, відомий місцевий бізнесмен Йорген Фенек. Він заявив, що до вбивства причетні 2 чинних урядовців. Вони вже подали у відставку.
Щонайменше двоє людей загинули через повінь на південному сході Франції. Через сильні дощі в кількох районах, зокрема на Лазуровому узбережжі, підтопило вулиці і оселі. У місцеві служби з надзвичайних ситуацій надійшло майже 2000 викликів. Врятували 54 людини. Влада оголосила в регіоні найвищий рівень небезпеки. Негода накрила південь Франції ще наприкінці листопада. Загалом загинуло 8 жителів. А у Венеції почистили канали після потужної повені. Велика вода змила з міських площ і вулиць чимало габаритних предметів, що не просто засмічують водні артерії, а й становлять небезпеку для гондоли, катерів. Вилов пірнальників дуже різноманітний – від гумових шин до залишків газетного кіоска. Останнє високий приплив фіксували у Венеції тиждень тому, а на початку місяця місто пережило справжній потоп, коли вода в каналах піднялася майже на 2 метри. Операція з очищення каналів минула добре. Ми знайшли безліч шин, як і очікували. Також нам траплялися газові балони, які використовують у барах. Мабуть, вони загубилися під час перевезення. Замість шкільних стін – простір джунглів. В Еквадорі запроваджують новий освітній підхід. Раз на тиждень учні замість звичних занять вирушають до сельви. Яке воно – навчання у матінки природи, розповість Ольга Жедецька. Жителі селища на околиці столиці Еквадору Кіто саме виряджають дітей на навчання. Сьогодні той день, коли малеча поспішає на уроки з неабияким натхненням, адже проводитимуть їх не в задушливих класах, а під кронами величезних сейб. Раз на тиждень кожен клас початкової ланки вирушає в джунглі, де вчителі наочно демонструють дітлахам вивчене на уроках природознавства. Коли дитина на природі, її розум і дух відкриті й ідеально налаштовані на навчання. Коли ж ти в чотирьох стінах класної кімнати, то підсвідомо відчуваєш страх, скутість, стрес і гірше сприймаєш інформацію. На уроках у лісовій школі показують, які дари тропічного лісу їстівні, а які отруйні. Вчать виживати у джунглях. А головне – любити свій неймовірний і такий багатий на природні дива край. Вчителі успіхами своїх вихованців задоволені, тож пропонують і надалі розширювати освітні горизонти. Нам в Еквадорі потрібні й інші освітні ініціативи – влаштовувати дні відкритих дверей, залучати нові кадри. Є так багато місць, які варто використовувати для навчання. Що вже казати про захват учнів від лісової школи? Адже засвоювати навчальний матеріал тут їм дозволяють в поєднанні з улюбленими дитячими розвагами. Батьки таку ініціативу підтримують. Думаю, це чудова ідея. Мій син не лише вивчає математику чи англійську, а ще й дізнається, як збирати врожай і берегти природу. Майже половина Еквадору вкрита густими тропічними лісами Амазонії. Екологи називають їх зеленими легенями планети. Нині ці правічні джунглі потерпають від нищівної діяльності людини. Педагоги ж лісової школи сподіваються, що їхні учні подорослішають і знайдуть спосіб вберегти сельву, яка стала для них і справжнім другом, і домівкою, і альма-матер. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.